В Коломиї нагороди воїнів ОУН УПА вручили їхнім нащадкам. Із 10 медалей 3 вдалося передати родичам власників, інші залишили в музеї історії міста Коломиї. На заході побувала наша знімальна група. Передаємо нагороди. Це вже друге для Коломийщини нагородження лицарів ОУН УПА. Перше відбулося в Івано-Франківській обласній філармонії в рамках відзначення річниці Збройних сил України 6 грудня, розповідає міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Ми наближаємося до дати 80-річчя нашого створення повстанської української армії. І це є важливо, тому що це є наша пам'ять. І якщо ми там раніше, може, якось по-іншому відносились до цього, ми розуміємо, що це є наше виживання. І навіть та тактика, яка застосовувалась воїнами УПА, зараз дуже активно застосовується нашими збройними силами. Тобто вистрілив, перемістився в іншу сторону. Це є тактика УПА. Проєкт зініціювала Координаційна рада з вшанування вояків ОУН та УПА. Він передбачає пошук родин повстанців, які в 1940-х, 1950-х роках були нагороджені командуванням УПА, бойовими нагородами чи хрестами заслуг, щоб ці нагороди передати, каже координатор проєкту в Івано-Франківській області, керівник Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коротчук. У 40-х, 50-х роках, на жаль, нагородження в лавах збройного підпілля ОУН чи відділів УПА відбувалося лише на папері. Тобто перед строєм вояків зачитувався документ про нагородження того чи іншого вояка чи командира, звичайно ж. І довший час не було навіть відомо, як вже мають виглядати ці нагороди. Самі нагороди не виготовлялися і безпосередньо не вручалися. Наприкінці 1940-х років автором системи нагороду УПА став графік і художник Міл Хасевич. Він передав зразки медалей діаспорі до закордонних частин ОУН, які там виготовили комплекти цих нагород. Із них створили копії та передали родинам повстанців, продовжує Ярослав Коричук. Загалом, згідно нашої статистики, близько 2,5 тисяч вояків УПА чи членів збройної підпілля нагороджені в 40-х та 50-х роках. А на сьогодні вже більше ніж половину нагород ми вручили, тобто ми знайшли родини і ці нагороди передаємо. Звичайно, це довготривалий клопіткий процес, тому що доволі часто родини розкидало по різних куточках не тільки України, але й світу. А декого, на жаль, так і не залишилося родичів, чи вони змінили прізвище, переїхали. Тому це, по суті, умовно можна сказати, це ціле ось таке розслідування, інколи для того, щоб знайти хоча б одну родину, для того, щоб цю нагороду передати. Робота з пошуку наказів про нагородження триває. Загалом у лавах ОУН УПА побували близько 30 тисяч підпільників. Близько 1000 бійців були нагороджені на території Прикарпаття. На вручення до Коломиї вдалося запросити 7 із 10 родин. Решта медалей залишиться на огляд відвідувачам музею. Через те, що радянська влада знищувала не тільки просто повстанців, але будь-яку згадку і піддавала репресіям родини, я думаю, що для родин це важливо, що нарешті вони отримують, можливо, не від держави, але хоча б від громадської такої ініціативи, ці нагороди, які колись вручили їхнім батькам, дідусям, бабусям, і своєрідне ось таке визнання безпосередньо їхньої заслуги. Цю нагороду доволі часто потрібно було заслужити своєю боротьбою, своїми прикладами героїзму. Її не видавали просто так, там до якогось чергового свята, якоїсь події. На жаль, через військові тодішні події підпільники її так і вживу не отримали, тільки дізнавалися з наказів про те, що їм таку нагороду присвоєно. Після нагородження бібліотекам, навчальним закладам громади та музею історії міста Коломиї вручили подарунок від Івано-Франківської обласної ради – повну енциклопедію Західноукраїнської республіки. Юлія Марциновська, Ігор Кофлюк, події НТК.